Привіт, ви дивитесь Жіночий Почерк. І я, його ведуча, Катя Краснікова. І сьогодні ми говоримо з неймовірною, цікавою особою ексклюзивне інтерв'ю Ірини Власюк, людини, сценариста найяскравіших реаліті-шоу України, людина, яка знає те, що, мабуть, ніколи ще ніхто не казав поза екраном. Власне, зараз Ірина, арт-директор. Мережі топових ресторанів в Україні, uh -huh. і вона точно знає, як поєднати творчість і бізнес справжня, успішна, цілеспрямована. Іра Власюк, привіт, привіт всім. Привіт, слухай. Ну знаєш, ти неймовірно довгий час ти була сірим кардиналом всіх реаліті шоу. Нашої країни. Не всіх топових. Топових. <рес> <рес> Мені подобається це, саме топових. Uh, давай згадаємо, на яких проєктах uh, ти була поза екраном і які таємниці ти знаєш. Ну, Ти знаєш, я тобі скажу, що я навіть не пригадаю всі проєкти, які були, тому що по факту я на телебаченні вже біля 15 років. Uh, була, «Міняй жінку, було кохання з майбутнього. Це дуже-дуже стародавні проєкти. Далі сім'я. Це uh -huh. зараз воно одруження на осліп» називається, але запускали ми його як е, проект Сім'я uh -huh. і проще. Це є авторський проект у один плюс один єдиний в Україні. Не перенефранчіза, не перекуплений uh -huh. саме в нас. Це дуже прикольно, дуже добре. Е, я пам'ятаю, як воно ще запускалось все. Як тільки ніхто ніхто нікого не знав, я була на першому проєкті, на, на першому сезоні реаліті шоу Одруження на осліп. Я його така благословила і випустила в таку світ. І це <с. дуже прикольно. <с. Дуже рейтинговий проєкт, до речі, в нього да. дуже велика доля переглядів. Uh, всі цікавляться таємницями. Я думаю, що сьогодні за ми за кадром багато таємниць сьогодні будемо розповідати, і це реально буде вперше. Я в цьому впевнена, тому що. Сьогодні твоє перше інтерв'ю, тому що справді ще жодного разу ти не давала інтерв'ю на такі теми, на які ми сьогодні будемо з тобою спілкуватися. Та, мені здається, взагалі мало роз, хтось розказує про такі теми. До речі, в мене зараз є ідея. Я зараз, е, я як сценарист, пишу сценарій, і зараз в мене є ідея написати сценарій саме про зйомки реаліті. Вов, wow. от е, і в мене вже була така ідея. Я її подавала на пічні форматів у СТБ. Вона там пройшла якусь певну межу. Там майже дійшла uh -huh. до фіналу, але її не взяли. Uh -huh. Але саме цікаво, це те, що нещодавно я спілкувалася зі, свої зі своїм колегою з Москви. Uh -huh. От і виявляється, от абсолютно один в один моя ідея з реаліті за кадром знімається вже другий сезон в Росії. Це, бу... це було це Під... було до того, як ти написала цей проект, чи це після після котико. Тобто хтось злямзив? Так, да, Хтось злямзив, і саме цікаве, що реально угу. проект має дуже великі високі долі. Він дуже цікавий, і майже по тому формату, який подавала я, угу. знімається. Я афієла, коли про це дізналася. Така серйозна. Це ж постійна історія. <гум> да, ну, це історія, коли ти дівчата. даєш проект. Максимально про нього все розписуєш розповідаєш, тобі кажуть ні, uh -huh. а через деякий час цей проєкт з'являється на телебаченні, він з'являється майже в тій формі, що хотів зробити ти. Ну, я тобі скажу, що іноді не завжди це відбувається в Україні. Дуже часто вони переїжджають в іншу країну, в частності Росія. Е, наші... Коротше, рашка тибрить на все от серйозно. Uh -huh. Починаючи з того, що хата на тата, яка теж є авторським проектом, uh -huh. саме СТБ, це унікальна франчеза. Навпаки, ми її перепродавали і в Польщу продавали, і в Німеччину uh -huh. продавали. Телеканал П'ятниця просто її злямзив. Uh -huh. От. Тобто там хтось нас заслали казачок, який а. просто весь час е терить проекти можу... і, і туди відправляє їх. Ти знаєш, я не можу сказати, що і заслай... на цьому заробляє непогані гроші. Я так Я розумію. не можу сказати, що заслани. Ну, скоріше за все, вони дуже багато людей в нас перекупають. Тому uh -huh. що е ну, в нас дуже сильна школа телебачення і теле е телепрофесіоналів. Uh -huh. Набагато сильніших, до речі, ніж в Росії. Оце я серйозно кажу, тому що коли е я теж працювала в Росії і коли. Дізналася, що я працювала на СТБ. Там в два uh -huh. роки, якщо ти вижила на СТБ, uh -huh. то це просто тебе візьмуть з руками-ногами в будь-який проект. Ти можеш розказати цю історію? Ти сказала тільки що про вижила. Uh -huh. Багато ну ти знаєш. Всім здається, що телебачення, і, зокрема, я весь час чую, що ой, в тебе робота твоєї мрії, ти завжди красива, усміхнена, щаслива в екрані. Ніхто не знає зворотній бік, а ти якраз дуже добре знаєш. Пам'ятаєш, ми з тобою говорили одного разу про ту історію, коли ти не спала 38 годин, і це uh -huh. сталося на роботі. І розкажи, чим це ну, могло би закінчитися, але слава Богу, все добре. Ну, дивіться телебачення, це взагалі взагалі галери. Ну, ми завжди про це говоримо. СТБ це галери галери, коротше. От серйозно, це галери телебачення. Е, але єдине, що я скажу, люди, які б відпрацювали на СТБ, вони можуть вижити на будь-якому телеканалі. Після цього нам все таке Угу. ізі. Там працюєш постійно. Я була із сценаристом, людина, яка прописувала сценарій. Я маю передбачити все, що відбудеться в реаліті в ефірі. Я маю зрозуміти героя настільки, що я маю передбачити просто з годинною розмовою з цією людиною. Як він відреагує, в якій ситуації угу. тобто два 20... ще й дуже хороший психолог? Так, так, звісно. Ну всі редактори майданчику, всі сценаристи взагалі афієнів від психології. Я відкрию секрет. Ми пишемо всі психологічні рубрики для наших експертів. Тихо, які про це. Ну, ну, ось перша таємниця <рес> до речі, <рес> перша таємниця. Тому що всі думають, що приходить експерт, якщо це там психолог, так і він від себе дає всі поради, але фактично, майже все від експертів може бути прописано. Не в всіх проектах. Ми про це ще поговоримо обов'язково. Це буде далі, так а зараз питання. Розкажи, от той день, коли сталася історія, що 38 годин підряд ти не спала. Що це було взагалі за проект? Це був все буде добре. Воно тільки так в. Ну, звучить все буде добре. Такі да, вважається, проект. Ну такі на ізіку. Ну, то, що uh -huh. там люди готують. Там фігня, якась uh -huh. да, роблять, займаються. але це щоденник. Угу. Щоденні проекти це найважчі проекти на телебаченні, тому що це постійна машина. Ти тут ти працюєш, монтуєш і здаєш один ефір. Угу. В тебе в розробці вже другий ефір, тут ти подаєш третій ефір і четвертий в тебе на випуску. І ти постійно отак от крутишся. Ще ти їздиш на зйомки, це все знімаєш, ти не спиш майже. і монтуєш. І монтуєш. Так, тому що я була редактором випусковим. Відповідно, я відповідаю повністю за ефірну версію. Тобто uh -huh. я готую все на ефір. Не де боже, якась кома не там буде розставлена. Мене розіпнуть uh -huh. От серйозно. Там під'їзди до СТБ, просто там лежать, висять такі хрести, і там розіп'ять редактори. І дивіться. Я повернулася на той момент, я працювала редактором виїзним експериментальним. Я відповідала за важкі розслідування за все це і знімала для всього тижня для чотирьох угу. знімальних груп. І пов... одна для чотирьох знімальних та, груп. для чотирьох знімальних груп Я знімала дуже важкі розслідування. Я повернулася з відрядження, де я була троє суток, майже не спала. Ми не знімали біля 28 ефірних годин. Я повернулася до того, мені треба було підготувати. Ще для чотирьох груп до того знятий uh -huh. матеріал. Я не спала у відрядженні, я монтувала по факту. А в... ми прекрасно розуміємо, що дедлайн. ну Багато хто з глядачів не розуміє, але ми маємо пояснити, що в тебе є дедлайн певний. І якщо ти вчасно це не зробиш, фактично, це зривається весь проект, а якщо зривається проект, це. Тисячі гривень, ну не просто це... там десятки, це навіть ну реально сотні тисяч гривень може бути за зірваний проект. Ну крім цього, якщо ти зірвала проект, ти потрапляєш в чорні списки телебачення. Такі існують. Існують, звісно. Якщо ти Чорні десь... списки телебачення. Ну, є, Якщо ти зірвала проєкт, з тобою вже не буде працювати жоден телеканал, тому що за тобою ну, чорна слава. Uh -huh. Людина зірвала проєкт, на неї не можна покластися. Uh -huh. Телеканал через цю людину втратив великі кошти. Uh -huh. ну, це неприпустимо. Ну, а багато... світ телебачення він дуже тісний. Він дуже тісний так. Сьогодні ти тут, завтра ти там, але всі знають все. Умовно. Ну, всі одне одного знають. І... Ну, ти їхала 30... після зйомок, після того як все відбулося вже так. 38 годин я не спала. Я е, в відрядженні була, потім я монтувала. Потім мене попросили, щоб я провела реаліті. Uh -huh. Я провела реаліті. Бо після реаліті я повернулася знов для того, щоб залити, змонтувати і підготувати все до ефіру. Тридцять е, 38 годин не спала, сіла в машину. Я їду, пробка звісно, на Телігі, як завжди, в нас, і в мене був мікросон. Я б мене просто вирубило в машині, і я просто коли прокинулась, я зрозуміла, що я їду в самосвал mm -hmm. і я настільки перелякалась в той mm -hmm. момент. Е, ну мене так переперековбасило, що я після того ще 12 годин не спала. От чесно вам скажу. Але після того в мене є одна така річ: я ніколи не сідаю за кермо після того, як я не сплю більше 28 годин. Mm -hmm. 28 годин для мене зараз це стоп. Для того, щоб я не висідала. Ну, взагалі, навіть психіка людини після третьої доби вже починається галюцинація. Ну, Ми це сьогодні. прекрасно знаємо. Е, і якщо людина себе доводить до такого стану, вибачте, можна їй в дурку потрапити. Е, от така ціна. Телебачення телебачення. Сиве волосся абсолютно. Сиве волосся. Так, я фарбована, а так я сива. <реш> Слухай, е, ну, давай тоді поговоримо. І в тебе м, про те, що м, завжди відбувалося так, що е, тут творчість Тут бізнес. Uh -huh. Зараз ти фактично це поєднала в тій галузі, де ти працюєш. Ти арт-директор топових ресторанів, дуже відомих нам ресторанів в Києві. В тебе там постійні зйомки. так? Так, так. І постійно всі приходять зірки. З ким ти дружиш? Які секрети ти знаєш про зірок? Ой, дуже багато. Ну, дивіться, я працювала майже з усіма. Все буде добре, це проект, на якому я працювала майже 6 років. Uh -huh. Щоб ви розуміли, це проект, на якому я вимкнула світло. Ну, я зайшла, я знімала 80-й сюжет, uh -huh. Uh -huh. я вийшла, я знімала 1800 якийсь там хер який проект, uh -huh. чесно. За весь на все буде добре. Приходили майже всі зірки, селебриті, всі-всі-всі э, топові э, успішні люди України. І з ними всіма я працювала. Я редактор майданчику, я та людина, яка сидить за кадром і смикає за мотузочкою і розуміє, що цікаво буде для глядача, що не цікаво. І э, а для того як це дізнатись. Це інтерв'ю і спілкування. Я з ними говорю, вони розповідають свої історії. Відповідно, я про них знаю, напевно, що краще, ніж, uh -huh. ну, чи, ніж всі. Іноді вони дуже відверті бувають. Хто у нас такий найскандальніший зірок, кого ти знаєш? Найепатажніший. Mm -hmm. mm -hmm. З яким важко працювати, так? Підводиш, так? Фідводиш, так? Ну, цікаво просто Цікаво. Ну, важко було мені працювати. Я можу сказати, хто є. Хто є людиною, яка може підвести тебе. Мені було важко зі Сніжаною Снігоро... Й... Єгоровою? Сніжана Єгорова. Uh -huh. Чому вона, в принципі, непогана, але вона може запізнитися на зні... на зйомку на декілька годин. Це неприпустимо. Uh -huh. Просто чи ти з нею домовляєшся про одне, а вона бац і все зовсім по-іншому відбувається? Uh -huh. Це важко. Тобто, за кадром людина говорить, так, ми зробимо. Вже в процесі знімальному людина ми під... робить те, що вона хоче. Да, ми під неї підігнали сценарій. Ц... Вона підходить саме під цю тему, і тут вона раз і на задній каже: Ні, я цього не робила, типа я про це говорити не буду. І така та й йо. Пересували. Ну, а знову ж таки на телебаченні завжди є певні домовленості, так? Звісно, так. І важко, коли щось зривається. А з ким ти дружиш, з ким в тебе дуже круті стосунки. Та майже з усіма. Мені в принципі легко. Ну, можеш по прізвищах, буквально. Так, мені перелічати. було дуже легко працювати з усіма нашими зірками. Я обожнюю Улічку Сумську. Вона для мене богиня. Це людина, яка є вис... ну, неймовірним професіоналом, і вона ніколи не зривала жодної зйомки. Це взагалі легенда. легенда. українського. Кіно, театру, ну і телебачення. Я тобі скажу таку річ: ти знаєш, чим більша зірка, тим менша в неї корона. Найбільше корона в тих, хто я це називаю три дня, як від плуга відійшов. <рес> Клас! От серйозно. Воно тільки ми його підібрали, оце от. відмили, Відмили, <рес> да. поставили в кадр, а воно собі вже таку корону на себе натягнули і вже. Ей, ти, ні, сім'я кофе! Слухай, сонечко моє, ну, завали, будь ласка. Ми в принципі, де ми тебе підняли, там ми тебе і схоронимо. Ну, але ну альо, ти один раз нам коні помочиш, другий, третій. І більше ми тебе не будемо запрошувати. Тому що якою би ти не була офієнною, але якщо ти робиш нерви знімальні групі, тобі срака. Ми таких ситуацій знаємо багато. Ти знаєш, ми можемо про це, мабуть, годинами говорити. І давай сьогодні про це обов'язково. Поговоримо добре. А ще ще раз святочка вальнова, я її. Моя богиня. Це, хто ще? Давай називати хто от такий класний? От ну з яким комфортно з Ким дуже. ти захоплюєшся на, на українському телебаченні? Ірма Вітовська. Я від неї просто млію. Вона для мене теж богиня неймовірна. А, далі хто в нас ще такі афіє Надя Матвєєва? Угу. От вона така, як має бути. Вона така моя улюблена кучерява стірвачка. Але але блін, вона неймовірно розумна, в неї афієнне почуття гумору. Я вважаю, що почуття гумору є топовим. Отак от трошки ой ой а, боже вот. мікрофон <клес> ну, от бачу, людина от така сама три дні від плуга відійшла. Оце побачила мікрофона. Ні, <клес> <клес> Ну ми сьогодні говорили тобою про те, що ти завжди за кадром <клес> і сьогодні реально ексклюзивне інтерв'ю. <клес> <клес> Ось, бачите, в дуру треба розмовляти. А я завжди там за кадром казала. Ти білесько, сцять нормальна біля микрофона. Боже, де ми її знайшли? Оце де воно взялося на нашу голову? Боже, сама три дні як від плуга відійшла, а сина снаки. Погнали далі. Так, про е, Вального сказала, про кого ще таких. З чоловіків, то Я... Хто в нас на О, я люблю Даньку Салема. О, Боже, скільки водички я біля нього випила. <смі> Дивіться, коротше, розказую вам секрет. У мене офігенна чуйка на героїв і на експертів. <смі> Д, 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 Даніелю ми продаємо окремий <смі> До речі, людина, з якою починалося на одруженні, мої самі солодкі сніданки. Тому що, коли в п'яту годину. Шостий сезон. Зараз yeah. отак, отак yeah. народжуються легенди, розумієш? Короче, коротше, розказує: п'ята година ранку Данечка тоді працював, паралельно вівши танцю, танці з зірками. Це падло. Коротше, постійно було зайнято, воно бігало, і в нього все було розписано, а нам треба було знімати з ним ефіри і все. І тому нас піднімали в четвертій ранку, щоб ми приїжджали на п'яту на знімальний майданчик. В ну, п'яту ранку, б ти в чотири встала, ти лягла десь там в годину та перед тим такими хлапами княпала той сценарій. В тебе отак от кров звук. Розумієш з очей пальців в кров'яку, ну взагалі срака матики, я це називаю, ви це вибежіть, будь ласка, mm -hmm. це капець. От, дивіться. Yeah. І ти приїжджаєш, лиха, як скотина, отрально, як сатана. Приїжджаєш, а тут вісань данечки посміхається і ходить в трусах, бо він перевдягається. І вже. Ранок не такий похмурий. Ну так, да. тіло Даніеля Салема багато хто бачив, Я... не тільки на танцях, а мається на увазі За, е, поза екраном, тому що ну, весь час ми всі в нас там грімерки, ми разом там працювали всі. Він такий, як? Скажи мені, будь ласка, як можна. Ти, ну, ти як редактор, знаєш, багатьох дуже красивих чоловіків, ти з ними працюєш. Угу. Е, більше того, з героями багатьма реаліті-шоу ти жила разом. Так. Ти жила фактично в одній кімнаті. Як не закохатися і як не перейти у оцю межу? Тому що емоційний стан наш творчих людей він завжди зашкалює. Як о, ну, от були такі ситуації, коли ти розумієш, що ти з героями, ти вже закохана, а ти, ти редактор, ти з ним 24 години на добу. А, до речі, напевно, що глядачі просто не розуміють, що таке редактор майданчику і яка має посада. Чи не кажеш, що 24 години на добу. Редактор майданчику на реаліті шоу знаходиться біля, ну, на таких топових, як «Холостяк», Одруження на осліп, від пацанки до панянки, до речі. До речі. Да, до речі, та, я, Теж та, ж, дуже скандальний носило, та. От, вони живуть там. Для чого це робиться? Для того, щоб ти постійно розуміла почуття героя. Для того, щоб ти розуміла, була в темі їх стосунків. Тому що якщо поїхати, наприклад, як знімальна група їде, лишається лише редактор Маданчику. в будинку він живе постійно з героями. Якщо в нас на стопі група знімається, збирається після 12 годин зйомок. Так, зйомки тривають 12 годин. Uh -huh. Щоб ви розуміли, вона є. а інколи вісімнадцять і на і, одружені були, якщо ти пам'ятаєш е, історії, коли ми просто там добу ми знімаємось. Так? Щось трапилось зі світлом, щось трапилось з камерами, форс-мажора. А ми там реально їмо, спимо і всі разом. Наречена втікла. Наречена втікла. Да, так, таке буває. Так, і що? Ось, і ти постійно там знаходишся, тому що тут вони тут в нас цілуються, цьомкі бомки малопомки, да? Знімальна група поїхала, а вночі вони пересрались так, що просто вони вже кидають в одне одного посудом. Вони одне одному не напад. Це сталося там вовка, алкоголь, За ніч, чи ще просто... — вона йому не дала. Ось така історія, так? Да, так, да? да, mm -hmm. вона йому не дала, і коротше, і почалося. Він до неї, вона не дала, бо я не така я до трамвая. Ось, і почалося. Да. Це ми, до речі, говоримо про те. От ми сьогодні говорили, що будуть секрети. В реаліті-шоу часто сценарію немає. А, але там по сюжету хотілося б, наприклад, щоб хтось з кимось там залишався. так? І отут ця історія, коли було все добре, знімальна група поїхала. І а, в пари трапляється скандал там умовно, так а вони мали спе бути разом. Ти можеш цю історію розповісти? Добре, дивіться, реаліті насправді що таке сценарій, предсценарій для реаліті? Є, є така штука, але воно пишеться зазвичай з нашими героями. І це не такі пресценарій, як от, по словам, як ви собі уявляєте, ні. Всі почуття героїв вони є справжніми. Це реаліті. Ну, ми працюємо зі справжніми емоціями людей і почуттями. Просто ми перед цим е, зізвонюємося з героями і запитуємо, що б ви хотіли зробити для свого ну, героя іншого, ну для своє, свого свого. Чоловіка, да, якщо брати одруження, uh -huh. вони придумують самі все. Чоловіки розказують, я хочу її там на повітряній кулі поносити, видарувати її діаманти. Так, в мене дарували діаманти, сумочки Louis Vuitton, там все що завгодно. І, до речі, в одруженні в мене чоловіки платили за все. Uh -huh. Завжди. Це... Тобто, це правда, що вони кладуть гроші в контакт свої, і Навіть потім більше, їх витрачають. Коли закінчується бюджет, а я така, що в мене закінчується бюджет. Я дороге задоволення. Ну, і в мене завжди були багаті чоловіки. Закінчується бюджет, вони все самі проплачують. Я завжди говорю про те, що дивіться, це реаліті шоу, і е це історія про те, на що ви дійсно готові для жінки, яку ви хочете. Тому що за рахунок каналу кожен може бути довбаним принцем. От серйозно. Угу. Та, от, вертольот. платіть, ребята. А воно насправді таке жлобяка в житті реальному, вона закохалася за цей тиждень в їй і це, і це і діаманти, і яхту, і просека, і все, що хочеш, розумієш? А на виході казка закінчилась, вона йому дала каблучку, все. Вона сказала, да, вона чекає і далі проявів, тому mm -hmm. що вона ж собі, вона принц, але він, блін, принц тільки за кошт канала. Mm -hmm. А насправді він вдавиться, ніж якусь срану квітку йому подарує. Mm -hmm. От серйозно. Mm -hmm. Тому. Були історії, коли ну зараз ми повернемось з тобою до цієї ситуації, про яку говорили так, але ну, був секс між героями. Ну, справжній так. ну не екранний, так? Не екранний, так. справжній секс. Ну це має бути, е, просто реаліті... Показ, е, не, не показуєте. Ні, ніколи. Ну, це, це неправильно. Ми можемо показати, що воно до того йшло, угу. але секс ми, ми не маємо права показувати. Угу. Вони просто, якщо хочуть... Цензура. Не, не тільки етичні норми. Але вони самі потім все розказують. Ну, серйозно, ті, хто там. Вони, Ті, хто уважно дивляться, все, все бачить. Та вони самі розказують про це. Оце, там же ж після того подивишся на це обличчя біля нього підкурю, підкурювати можна, що воно ж світиться, воно ж видно одразу. <рес> ну, Ця тема взагалі, мабуть, корона, тому що ти як редактор вмієш завжди зробити так. Тебе поза телебаченням взагалі про тебе кажуть, що ти копідон, тому що ти реально вмієш зводити людей. І ти створюєш таку атмосферу, їй приємність. Відказало одне, йому інше, mm -hmm. потім раз і любов. Да. Чи, або просто секс. Теж хорошо для здоров'я, що я скажу. Ну, я вважаю, Це що... твоя власна порада, <laughs> да? Секс ніколи нічого не спаскудить. Ну, дивіться, Та, боже, вирізайте знову, це понесло <laughs> мене в ліс по дрова. Ні, а... Просто коли ти тиждень живеш з цією людиною, я відкрию секрет: через три дні зйомок в реаліті-шоу в тебе відчуття, що це ти цю людину знаєш вже мінімум місяць. Тому, коли глядач починає там, писати комити, Боже, вона йому дала на третій день, ви не уявляєте, для неї цей третій день як для вас місяць. Вона реальна, вона відчуття, що вона з ним вже ну, от, рідна. І навпаки, а там ще третій день це є перелом. Завжди перелом будь-якому радість. Якщо він тиждень триває тривається, то третій день це такий, знаєте, екватор. Він по емоційному навантаженню як третій рік у подружньому житті. От серйозно це криза, Ого. та і всі проблеми виповзають, А ми ж це все отруємо. Ми ж спеціально, ми ми розуміємо, кожен герой розуміє, що треба часу дуже мало, і треба максимально витягнути і побачити всі недоліки, з якими ти не готовий миритися. І тому вони самі нам пропонують е, ті е, е, випробування, які би вони хотіли в, в, в своєї пари. Угу. Не ми, вони. Угу. Іноді там таке буває, що я навіть кажу дано ну, ні. Якби. М -м". Яка така ситуація була? Пригадаєш щось? Mm. Ну, мені пропонувала одна викликати проститутку. Реально повію. На проєкт. Реально провію. Для чого? Ну, щоб випробувати чоловіка. Ну, е Ми в результаті повезли їх в стрип стріббар mm -hmm. для перевірки на е на те, чи буде зраджувати, чи ні. Ну, я тобі скажу, що. По-перше, воно не мало сенсу. І ніфіга. ну, Зараз ви всі перекрутили, про те, що якби це було секс, сенсу, то я би викликала простітутку. Да. Якби ти розуміла, що це щось дасть для проєкту, то так. би таке зробила. Так. Е, да. Але ми всі розуміємо, що людина знаходиться в знімальному процесі, він розуміє, що це провокація, і по факту воно не спрацює. Тому що, блін, ну це треба бути абсолютно тупим, щоб повестись на такий елементарний розвод. Тупим, бухим, слабеньким напередок. Ми таких не беремо. Бійки були. були. Ну, На проєктах, яких там ти брала участь. Е, від пацанки до панянки. От там постійно були бійки, там більшість взагалі не входить в кадр. Е, за кадром це ще більш жорстко, ніж в кадрі. Слухай, я буквально недавно бачила одну з серій. Е, там, де реально накинулась купа дівчат, цих пацанок, на одну зі своїх там, дівчат по знімальному майданчику, вони її били, там реально до крові, там просто ну, там реально насильство. І знімальна група не зупиняє. Чому? А чому не зупиняє? Зупиняє. Ну, ну, іноді іноді немає. Той кадр, там, там реально півтори хвилини показували, як її ну, просто її били. Ну, По-перше, чому не зупиняють? Зупиняють. зупиняють але, не завжди. але після того, як знімуться. Ні, не завжди виходить зупинити. Вони дуже, вони дуже сильні. Іноді навіть охорона, яка завжди читує на знімальному майданчику, вона не встигає їх розняти. І вони настільки сильні, що вони. Вони ну, учасниця проекту ти маєш да. можуть... ну, агресивні, агресивні сильні, і вони можуть заламати навіть охоронців чуваків, які доволі вони заточені на те, щоб працювати навіть з чоловіками. Е, не всякому охоронцю вдається їх розчитувати. І дуже часто, наприклад, поки охорона не вмішається, е, знімальна група боїться туди влізти, тому що, ну. Перепрошую. Ще й самі помордяться. Да, хоча вони підписують контракт, що вони не, не мають права бити знімальну групу. Але ні хріна, вони можуть. Реально б'ють. Ну, вони можуть. Ну, дивіться, ми ж не смертники. В мене було, коли я ловила їх, а, коли ти несешся, ну, вони несуться на, на, на те, щоб по одному морди повибивати. Я хапаю одну, закидаю в кабінет, от, так от да, закриваю різко двері. Лягаю на той кабінет, і в мене так от двері ходорцем ходить, тому що вона тарали ті двері от серйозно. А друга несеться не зі сходинок. З, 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 з ну, вони там без умов, без ножів, mm. е з кулаками. З кулаками. Ну, вибач, там такі кулаки, що ти. ну я лицем... Від них е від пацанок ховали якусь зброю, реально? Щось вони з собою приносили взагалі? Так, да, було. було е але дивись, в мене зараз я це розказую, тіпа, вони хірові. Ні. Я їх дуже люблю. От, до речі, це секрет редактора майданчика. Це... Секрети ми теж дуже любимо. Я, я реально дуже люблю своїх героїв. Я їх реально люблю. І дівчат з, з пацанок я дуже любила. Я коли йшла з пацанок, я йшла через шалений графік. Ну, якби я не в тому віці, щоб терпіти це все. Може, якби мені було ще хоча б 30, я би може і витримала це, цей шалений взагалі тиск. Але коли ти працюєш 23 години постійно на ногах, дві години спиш, далі виходиш знову на майданчик, і так тиждень ти здохнеш. От, і я коли йшла, я йшла, я плакала за дівчатами, тому що ми до них дуже прив'язуємось. Реальні зміни відбуваються в так, житті От пацанок, да? ну, Тобто прийшла зовсім одна. По факту ми бачимо, що вона стала з агресивною, не просто якоїсь скаженої, стала адекватною людиною. В неї щось трапило в житті. Ми це бачимо в екрані. Поза екраном. Бували історії, коли людина кардинально після проекту змінила своє життя? Дивись, я бачила, як вони міняються в процесі ще на проєкті. Але, на жаль, не у всіх виходить ці зміни винести в реальному житті і далі змінюватись в тому ж самому рослі. Угу. На проєкті так змінюються всі. Угу. Це як в одруженні. Розумієш, реаліті це така річ. Ти там працюєш з великою командою, ти живеш з великою командою, яка тобі може допомогти, яка може тебе направити, скерувати, якщо я тобі лікує твої вави в голові. Та? Ти там косячиш, вони тобі роз... розказують, чому ти косячиш, Вони скривають тобі е, оці гнойники душевні, е, і вона Це, їх лікує. На надриви ці. Да, ці надриви, все. Е, а надалі Дуже популярне питання, яке мені особисто, так як я там серемонімейстер, мені всі в соцмережах потім пишуть: ем, пари залишаються чи не залишаються? Е, дивіться, як це все відбувається. Ми завжди за те, щоб вони лишались. Е, сенс одруження на осліп, це щоб пари дійсно залишились разом. Ми завжди до цього йдемо. Те, що мені теж колись писали, говорили, Ні, ви спеціально берете тих, щоб типо перебили вам чим гірше, тим краще, ні. Так не відбувається. Ми ну, і Ми ще маємо пахання. сказати, до речі, про те, що навіть коли піднімають фату наречені, вони реально одне одного не бачать, ніколи. Тому що ну всі кажуть, Та, там підстава? Ну це навіть я вже можу сказати, що там справді не підстава, це реальні люди, і дуже там да, можливо туди потрапити. В проект ще таке питання: чи вважаєш ти, що після проекту, після наприклад, друження, коли оці всі рани вже відкрили? Коли справді якийсь лікувальний ефект в пари відбувся, як ти вважаєш, допомагає це героям чи йому, чи їй потім знайти свою другу половинку? Ну я думаю, що так. Ну, я скажу таку річ, чому вони не лишаються разом. Я розумію, чому це відбувається. Дивіться дуже часто. Люди... Ні, декілька пар, до речі, залишилися так, разом, і так. Це, ну, це правда. Але ті, які не залишаються, чому? Я пояснюю, чому. Навіть ті, які лишають каблучки собі, так, і вони е, намагаються створити родину. Е, далі під час самого проєкту ми є їх милицями. Для угу. того щоб будувати стосунки, коли вони косячать, коли в них там якісь проблеми, непорозуміння, й приїжджають психологи, сидить редактор майданчика, який їм в. Вскривають да, виправляю оце, от. Ага. А що в нас тут? А тут у нас дитячі комплекси, а тут нам мама по голові дала, а тут на нас сміялися в школі. Угу. А тут нас кинула перше кохання, а тут нам просто не дали. Угу. Оце все згрупували, комплекси всі перевірили і швидко пояснили, чому, як чому ти так робиш, і як не треба робити. Це така повноцінна психологічна допомога. Так? Але здебільшого люди. Не хочуть надалі собі допомагати. Вони хочуть, щоб їм допомагали ззовні. Вони звикли до тих милиць. Ми їм спочатку запускаємо на милицях, так. І по факту, якщо людина готова змінювати і працювати над стосунками, вони будуть разом. Але, на жаль, дуже мало пар готові працювати над стосунками. Вони далі якось так стається, що вони не готові психологічно йти через цей шлях. Самостійно їм потрібно знов хтось ззовні, щоб їм допомагали. Мені дуже часто, після, до речі, одруження, дзвонили мої герої для того, щоб я тіпа, їх помірила, помирила, там розповіла ж все. Але в мене немає на це часу. Я їх дуже люблю, всіх обожнюю ці мої босічки, мої. До речі, голову відкручу будь-якому хейтеру, який які на моїх героїв. Реально, так, от Готова всіх порвати, вони мене хіріння. Хейту, до речі, дуже багато. Дуже багато, так, дуже багато. Ну, люди не розуміють їх всіх, і ä, дуже часто, до речі, мої улюблені герої найбільших під, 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 під підпадають під цей <śfoleling> да. хейт. От до чого я? Це люди не готові будувати стосунки без зовніх, без факторів, які допомагають зовні. Тому і розлітаються. От ніби здавалося, все класно, все круто, а тут а вони. Не можуть, хоча, здавалось би, і підходять не одному. так? А ще буває така річ, до речі, що дуже багато людей не готові до своїх мрій. Коли мрія здійснюється, люди, виявляються, не готові. От давай про жінок поговоримо тоді. Пригадаю, можливо, якусь ситуацію, коли вона, Коли, наприклад, щось жінка дуже хотіла в проєкті, для неї це роблять. І в неї шок, вона як це сприймати, що з цим робити? Я тобі розкажу одну таку, одна з моїх найяскравіших пар, яка була в мене фіна... ну, е... е, крайня, uh -huh. будемо говорити, як в кіно, як в uh -huh. нетліку крайня пара на одружені на осліп, шостий сезон. Це були Олександр і Тетяна. Вона була така дівчинка з дитиною, її напевно пам'ятають всі. От, І вона казала, що я дуже хочу успішного собі чоловіка. Успішно, тому що я задовбалася все тягнути на собі. В попередніх стосунках я і жнець, і жтє і ж діло. Він вона була все, вона все робила, заробляла там чоловік. Ну можете подивитися, там вона розказує всю історію. Ну реально дуже шкода дівчинку. Але по факту вона ем, така дуже понівечена була і закомплексована. Угу. І ми їй даємо реально успішного і багатого угу. чоловіка. І в неї починається істерика. Вона мені знаєш, що заявляє. Він каже, що він заробляє 3-4 тисячі доларів на місяць, так а в неї істерика. Вона каже: Я, я не хотіла такого багатого, Я думала 10-15 тисяч гривень. Гривень, Він буде заробляти. Да. А він їй подарував щось здається. Він, так, на, перше, в тому він на перше на, на перше знайомство uh -huh. їй подарував діаманти, сережки з діамантами. Непогано. <ріст> Ірина Миколаївна сказала, що діаманти чудово підходять будь-якій ага. жінці. Кращі <ріст> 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 друзі дівчат, це діаманти. Та, І та, що та. вона? Вона влаштувала істерику на першому, о, от, коли він подарував ці діаманти, вона впала в істерику. Угу. Вона реально ревіла. Вона кричала, вона, ну, це, це, ця, ця вся істерика, до речі, не потрапила на цей, uh -huh. тому що вона, ти, кричала, що я не хочу нічого. Uh -huh. Вона, вона ревіла, вона аж запухла. Uh -huh. Тобто вона була не готова до вона, подарунку. Вона кричала, що він хоче її купити. Uh -huh. вона тобто це... це просто взірвався її тригер, умовно. Так. Да. Жінки, будьте готові, що мрії здійснюється. Mm -hmm. Давай ще трошки поговоримо про тебе. Ти дуже багато справді була і режисером, і сценаристом, багатьох редактором. редактором, вибач редактором а, і сценаристом. А, але от на фінал вже нашого з тобою інтерв'ю я хочу декілька слів почути про твоє життя, тому що, коли ти 24 години на добу працюєш і на телебаченні, не залишається ресурсу для своєї сім'ї. Ну от як ти, як ну і, і, і в принципі, телебачення воно виїдає всю твою енергію, ти весь ресурс віддаєш для цієї роботи, і ти справді була одним з найуспішніших сценаристів і редакторів в країні. Про це знають абсолютно більшість на е, телебаченні. Е, ти змінила зараз напрямок, фактично. І як твій чоловік все це переживав? Ну я тобі відкрию секрет. Ще коли я пішла з телебачення, з телебачення я пішла, пішла, тому що дуже важко працювати в такому. режимі. Але телебачення ще не пішло з тобою. Ні, з тебе. можна забрати іру з телебачення, але телебачення з іри не можна забрати. От серйозно кажу. Ну це просто це моє життя, і воно так і залишилось. В результаті я можу сказати, давай швиденько, тому що я розумію, що у нас мало часу, мене дуже сильно зірвав один проект. Здавалось би, дуже такий нейтральний. Це Супермава. Супермама. Так, я теж на ньому працювала. Це один uh -huh. з моїх найулюбленіших проєктів, я його дійсно дуже люблю, але він дуже ресурсний. Тому що кожна мама, коли приходить туди, вона хоче створити, uh -huh. створити картинку, uh -huh. от яку вона собі придумала. І дуже часто ця картинка не відповідає дійсності. Хоча я завжди говорю про те, що будьте відвертими. Е, наш глядач пробачить все, крім. Брехні. Uh -huh. От і мене була героїня, яка, яка робила вигляд, що вона така вся прекрасна що чудова мамочка, а полізла все дірміще, яке було насправді, і дитина мені в кадрі говорить про те, що я не виспався, тому що мама вигнала мене з батьком вночі, і я до третьої години ходив. Мама з татом постійно деруться, uh -huh. і в цей момент я хочу здохнути. Uh -huh. Ну і звісно, там в мами зірвала дах. Ну, Мама зірвала дах не від того, що вона накосячила, а від того, що ми це показали. Ну тобто, мене це дуже вибішує. Людей бісить не те, що вони, вибачте, обістрались, а те, що ми це дільмо показали на всю країну. Uh -huh. Оце їх ображає. І вона почала за вона почала мені писати образи, вона почала мені з гаріва ду під кожним постом на ФБ і в інстаграм. Ну, е... і, ти... і ти пішла, тому що. Що ти зрозуміла для себе? Що от Жінка, кар'єра, сім'я? Я зрозуміла, що воно мене так розхитало, що я приходжу додому і я зриваюся на родині. Угу. Хоча в мене досконалий чудовий чоловік, у мене без, ну взагалі ідеальна донька. Тобто, умовно, ти вибрала сім'ю, а не кар'єру на телебаченні? Так. Зараз а, ти працюєш. Справді в дуже відомих ресторанах ми сьогодні не будемо їх називати, щоб це не було рекламою, да угу. але ти арт-директор більш мережі. ніж мережі там 10, здається ресторанів. 10. Ти зараз щаслива після того шляху, який ти пройшла в телебаченні. Чи вважаєш ти себе реалізованою на 100% в тій професії, що ти зараз? Ну мені по кайфу, мені дуже по кайфу. Я вам скажу таку річ, що я дуже впиралася перед цим. Мене тричі просили, щоб я пішла на цю посаду. Я тричі впадала в вігнор. Але потім ти вибрала це. Мені стало цікаво. Мені стало цікаво, коли мені вже втричі передзвонили. сказали, Іра, може Харео типу, нас дінамити. Угу. Я прийшла на, на співбесіду. Я прийшла угу. на співбесіду, знаєте, на такому ізі кишаленому. Мені було пофіг на те, що відбудеться результат. Візьмуть, не візьмуть. І мене просто мене захопив керівник. Угу. Я не поз... дав тобі волю робити все, що ти хочеш в творчому плані так. в ресторанах. Він спочатку мене ламав. Mm -hmm. От, Хотів задати в рамки, mm -hmm. але зрозумів, що мене легше вбити, ніж переробити, і вирішив, хай живе і щось робить. Ти, ти робиш дуже круто. Да. Ти справді робиш дуже круті речі. Mm -hmm. Ти знаєш, я б е, хотіла наостанок, щоб ти е, всім жінкам е, дала якусь пораду від себе особисто, що для тебе успіх і якою має бути жінка, от буквально одну хвилиночку, тому mm -hmm. що ми вже завершуємо. Твій секрет успіху після всього, що ти пережила в своєму житті. Ми багато чого не розказали. Мабуть, 50 хвилин це нереально зробити, і ми ще зустрінемось з тобою обов'язково на інтерв'ю. От але твій секрет успіху і твоє побажання сильним жінкам цього світу, тому що ми і сильні, і слабкі одночасно. Дивіться, по перше, не бійтесь нічого можна життя змінити в 30, в 40 років. Щоб ви розуміли, мой, я двічі поверталася на телебачення, в другий раз в, в 30 років. В 30 років я пішла в університет заново і закінчила Карпенка-Карого. А в 40, тому що мені вже 40, боже, я угу. говорю на всю країну клас. Це просто. Ти не виглядаєш на 40. Це брехня. Це Дивлячись за що. знаєш. Да. Дівочки, я вам не дам 40 років, да? це смотря за що? От, дивись, в 40 теж можна повністю все змінити, навіть якщо ти офієнний дока в тому, чим ти займався. Якщо ти розумієш, що тобі некомфортно, не бійтеся, міняйте все. Якщо ти крута, ти будеш крута і в тому, що ти змінюєш. Клас. І працювати треба там, де тобі хочеться. Для мене гроші не є показником і не є самоцілью. Вони є показником моєї успішності і правильності зробленого мною вибору. Угу. От все. Просто, якщо ви круті в чомусь, ви досягнете в тому успіху, і воно буде давати вам гроші. А гроші це просто задоволення на те, щоб купувати, наприклад, баціночки Prada, які я дуже люблю. А, ха, ха, клас! Я тобі хочу наостанок побажати на останок нашого інтерв'ю, щоб ти е, завжди отримала бажане, щоб поряд з тобою завжди були потужні, класні люди, які тебе носили на руках. Е, ну мені здається, в твоєму житті інших людей, в принципі, немає, тому що ти справжнє сонце, ти справжній світ. І ти надихаєш всіх оточуючих. Я тобі дякую за це інтерв'ю. Я дякую за твою енергетику. І, друзі, на сьогодні в гостях була неймовірна сценарист, редактор майданчику найтоповіших всіх телепроєктів цієї нашої України, нашої країни, звичайно ж. І я хочу, щоб обов'язково друзі, ви пам'ятали, що поза екраном є своє життя, а і не забували про те, що в нашому житті найголовніше. Ніше, а найголовніше бути щасливою, що б не відбувалося. Ми всі, всі жінки, ми маємо прагнути щастя. Дякуємо за те, що ви сьогодні були з нами, і далі обов'язково ще буде.